Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже, на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Ефесян. Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, але проти начал, проти влади, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Тому візьміть повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши бедра ваші правдою, вдягнувшись у броню справедливості, зувши ноги в готовість проповідування Євангелія миру. А над усе візьміть щит віри, яким зможете згасити всі розпалені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння, тобто Слово Боже. У цю неділю, читаючи євангельське слово, ми бачимо два дуже цікаві моменти. Жінка, яка є скорчена у своїй недузі, яка не може випростуватися, яка приходить до святині, до синагоги, щоб слухати Слово Боже, не полишає Господа. І маємо начальника цієї синагоги, того, хто є відповідальний за те, щоб Слово Боже зростало і виховувало вибраний народ, який залишається шемрати, який є невдоволений тим зціленням, яке Христос доконує. Бачимо також Господа Ісуса, який є Словом Божим, діяльним Словом Божим, який випростовує цю жінку і повертає її до спільноти нової. Щось подібне апостол Павло пригадує сьогодні кожному з нас. Знаємо, що від дня нашого миропомазання кожен з нас, окрім бути улюбленою дитиною Божою, стає воїном Христа, є помазаний Святим Духом, щоб бути поборником блага, захищати те, що є добре, і поборювати зло. І сьогодні апостол Павло представляє нам, неначе нас в усіх обладунках військово. Насамперед каже, бути сильними Божою силою, тобто зміцнюватися в Божій силі, означає перебувати в Божій присутності і набиратися відваги і сміливості від Господа. Каже також, запрошує, якщо ми є з Господом, якщо ми обрали Христа і йдемо за Ним, задягнутися всю зброю Божу, для того, щоб перемагати хитрощі диявола. І цікаво, що метод, з яким воює диявол з нами, лихий, який воює з нами, це не є боротьба відкрита, але це є боротьба підступна. Боротьба, яка є побудована на хитрощі, часом показувати гріх як щось приємне, показувати зло як щось, що може бути нам корисне, або на певний момент можемо використати для того, щоб могти в якийсь спосіб себе показати. І далі апостол ще звертає увагу на одну річ. Скоро чує християнин, що він є войовничий, що він є воїном Христа, але апостол показує, що ми не воюємо одні проти одних. Насправді не воюємо проти людей, не воюємо проти народів. Християнин є людиною миру, яка прийняла мир Христовий і цим миром ділиться. Але показує інше. Нам треба воювати проти тих же хитрощів диявола. Диявола, який опанував людину.
і тримає її в'язним аж по сьогодні, по сьогоднішній день. І щоб воювати з лихим, воювати з дияволом, необхідно зодягнутися, і знову повторюю, у повну зброю Божу. І якою є ця зброя? Каже, підперезати бедра правдою, жити в правді, яка є світлом, одягнути зброю справедливості, виконування волі Божої, слухати і виконувати волю Божу. Зувши ноги в готовість проповідування Євангелія миру, проповідування того, що Христос проповідував, проголошення Його слова, Його прикладу життя. Але каже далі, але над усе візьміть щит віри, як довіри, уповання на Господа, яким згасите розпалені стріли лукавого. І врешті візьміть також шолом спасіння. Це і Слово Боже. Слово, яке слухаємо, приймаємо, ним роздумуємо і його втілюємо в наше життя. Ось таким є воїн Христовий. І кожного разу Господь, власне, відновлює своєю благодаттю в нас цю силу. Господи Ісусе, навіть якщо ми скорчені нашими гріхами, втомою чи тягарем, Твоїм словом дозволь нам простувати за Тобою. Дозволь нам зодягнутися у зброю, в броню Твоєї правди і Твого слова, щоб ми могли не тільки захищати самих себе від хитрощів лукавого, але також допомогти змаскувати ті хитрощі і його діяння на тих, хто є поруч нас, кого ми любимо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.